Цей відеоматеріал, який ми щойно переглянули, досить показовий, тому що тут, скажімо так, зріз людей, які зараз там на сході України, зріз людей, добровольців, добровольчих підрозділів, добровольців Збройних сил України, контрактників і волонтерів. Волонтерів, які вже третій рік на своїх плечах сукупно з українським народом тягнуть цю війну, допомагають усіма силами армії і добровольчим підрозділам. І сьогодні у нас в гостях мій добрий друг, миколаївський волонтер, громадський активіст Дмитро Бачинський. Дмитре, доброго здоров'я. Щиро вітаю з Днем Незалежності. Дякую. Всебічних гараздів тобі. І, власне, от таке питання. Дім, скажи, будь ласка, ти від початку, власне, як ці події спалахнули у нас в державі, став на стезю волонтерського руху. Що це було? Чому приймав таке рішення? Чи, може, генетична пам'ять зіграла? Все-таки твій предок Лев Бачинський був віце-президентом Галицької Української Народної, Західної Української Народної Республіки. От, чи, я не знаю, вже твої погляди, ти людина все-таки молода. Розкажи, будь ласка, як починалась твоя волонтерська дорога? Доброго дня всім телеглядачам. Володя, дякую за запрошення, по-перше, також зі святом всіх, з Днем Незалежності. Власне, волонтерство в моєму баченні – це не професія, це не якась стезя окрема, яку можна вибрати. Це бажання людини. Бажання людини допомагати в різних випадках. Як лікар допомагаєш хворому з хворобою, як волонтер допомагаєш в даному ситуації, якщо є якась проблема, чи в даному ситуації у нас є війна. І, власне, чому я вирішив зайнятися цим волонтерством? Тому що я для себе не міг зрозуміти взагалі, що стається і що сталося в Україні. Я людина, яка народилася, не знаючи, що таке війна. От. І не розумів взагалі, як люди в одній державі можуть воювати один з одним. Тому і вперше я, так як не вийшло в мене як лікар поїхати туди, то я вирішив спробувати себе як волонтер. І перші рази, коли я туди поїхав, я вирішив собі, що я правильно роблю. Тому що на той час, коли вперше розпочалось АТО, то, на жаль, такого забезпечення в армії не було. Не було, власне, від одягу до бронежилетів, до їжі, до засобів гігієни і так далі. Взагалі нічого не було. То тому і на цій хвилі люди відзивались, допомагали. І ти розумієш, що ми одна єдина сила, яка може протистояти проти іншої сили, яка набагато сильніша за нас. Так, ми можемо абсолютно, якби, об'єктивно заявити і правдиво, що все-таки є зовнішня агресія, нікуди від цього не дінешся. Ну, вже докази є в цьому. Так, докази цього є, і це про це знає. Не антитерористична операція, а отака ось гібридна війна, справжня війна. Лише тільки не оголошена офіційно. Так, ну, але всі знають, всі це бачать, є докази, є зйомка з космосу, да, тобто все всі бачать, і, власне, з усіх розмов моїх товаришів, друзів, які були в зоні АТО, які були, на жаль, в полоні, то з їхніх слів там є російські війська. І тут ми звідси не можемо жити. Тут це з прямих вуст прозвучало людини, яка... Ми, власне, скажімо так, це аксіома, тобто ми її не збираємося зараз доводити, все-таки ми говоримо так за... Є проблема, так, її потрібно вирішувати. За волонтерську роботу. От ми зараз дивилися з тобою матеріал і бачили там виступ, ну, скажімо так, інтерв'ю нашої колеги-волонтерки з Івано-Франківська, позивний РУДА, Надійка, дуже відомий волонтер і дуже потужна у них організація. От вона говорила про те, що зараз важко. Ну, на превеликий жаль, з кожним
днем стає все важче і важче. Ти у нас в Миколаєві стикався з такою проблемою, що вирішувати якісь от моменти волонтерські стає важче? Ну, звичайно, звичайно, тому що ми між волонтерами спілкуємось, обговорюємо і в телефонному режимі, і кожного разу чуємо про те, що, на жаль, нема того, те, що потребують, власне. Здавалося, покращилось і постачання, і все, але в той же час проблема. Рода правильно сказала, що проблема в тому, що, можливо, і люди вже трошки від цієї війни устали, так, і власне, фінансове становище зараз, на жаль, у кожної не найкраще, тому що Україна воює, і ми більший ресурс направляємо на саме оборонну систему. От. Але я хочу сказати, що це не є причиною про те, щоб не займатися волонтерством. Тому що цим самим ми робимо одну справу. Хтось на передньому краю, хтось на периферії допомагає хлопцям з передової. Тому я впевнений, що в цьому потрібно продовжувати, потрібно допомагати хлопцям, тому що вони потребують. І, власне, сьогодні День Незалежності. Ми повинні святкувати, завдячуючи саме їм. Тому що вони зробили і роблять те, що ми можемо святкувати. Наші діти можуть ходити до школи, лікуватися. Ми можемо святкувати, власне. І ми повинні пам'ятати всіх тих, хто, на жаль, поклали своє життя. Життя ради цілісності і цілісної України. А я впевнений, що ми переможемо. Дмитре, Надійка, до речі, сказала ще одну дуже гарну фразу, що війна втоми не пробачить, тому ми не повинні відчувати цієї втоми, і волонтери тим більше, тому що вона дійсно правильно каже, що запитайте у хлопців на передовій, чи не втомились вони, як їм там. Відпочивати будемо тоді, коли все закінчиться. Коли все закінчиться, коли ми переможемо. Дмитре, і зовсім коротеньке питання. День Незалежності для тебе особисто. Що це? Для мене особисто це дуже важливе свято, як для моєї родини, як і для мене власне. Тому що, ви знаєте, я нещодавно, власне, сьогодні зранку повернувся з Всесвітнього конгресу українців, який проходив у Вінниці, і там зібралися з понад 30 країн світу українська діаспора, представники майже всього світу. І ви знаєте, я дуже з багатьма людьми познайомився, поспілкувався, і я зрозумів про те, що вони, живучи в іншій державі, допомагають, переживають, і знають про те, що це наша рідна Україна, що ми повинні відстояти свою цілісність, соборність. І, власне, як для мене, то, як ти, Володя, сказав, що майже 100 років тому мій прадід боровся за те, щоб об'єднати в одну єдину Україну, то я просто морального права не можу і по-іншому думати, і так навчаю своїх дітей, і несу взагалі це слово, тому що Україна, знаєте, можна сказати словами великого письменника Семененка, да, як можна вибрати все на світі, синку, вибрати не можна, тільки батьківщину. Тобто батьківщина – це в серці, назавжди, і ми повинні об'єднатися ради того, щоб ми зробили велику нашу, не тільки територіальну, а й економічно, фінансово спроможною, конкурентно спроможною державою. А я впевнений, це буде, але трохи треба часу. І зусиль. І зусиль, так. І ми їх об'єднаємо. Так. Дмитре, я щиро вдячний, що ти знайшов час сьогодні завітати до нас у прямий ефір. Я ще раз вітаю тебе і твоїх рідних, і близьких з святом Незалежності. Всього самого найкращого. Дякую.